Добрий вечір, в ефірі телекомпанії «Ніставе», як завжди у цей час, програма «Добрий вечір». У нас традиційно цікавий та поінформований співрозмовник, і сьогодні це Олег Гілякін, учасник Революції Гідності і громадський діяч. Добрий вечір. Добрий вечір. Отже, пане Олеже, раді вітати вас у нашій студії. І для сьогоднішньої зустрічі і розмови є те, що називається спеціальний привід. 20 лютого в Україні відзначили День Героїв Небесної Сотні. В містах і селах по всій Україні і офіційно, і неофіційно люди віддали шану, вшанували пам'ять людей, які віддали життя під час Революції Гідності та відстояли європейське майбутнє України. Ви активний учасник цих подій. Так. Чим вони запам'ятались для вас особисто? Для мене це подія була великої історичної ваги для України. Тому що я свідомо поїхав на Майдан. Для мене я його, до речі, не передбачав, але все йшло до того, тому що знав ситуацію, передісторію, як узурпувалась влада Януковичем. Тобто неконституційні речі були. Тобто багато, навіть ті же харківські угоди, які були підписані про продовження Чорноморського флоту до 42-го, це все наслоювалося, і громадські діячі, для мене це вже було остаточним. А як ви особисто прийшли в патріотичний рух взагалі? Як? Да. Якщо чесно, то в 88-му році я жив в гуртожитку Чорноморського заводу, я був працівником-фрезерувальником. І в нас там в гуртожитку були мій друг, теж він чорноморцем, електриком працював. І він сам з Полтави. І він першим прийшов на товариство української мови. Тут було товариство української мови імені Тараса Грошевича Шевченка ще в 89-му році. І він мене туди запросив. І все з від того почалося. Там я, тому що я сам родом з Хмельниччини, і для мене все українське в Миколаєві трошки тут було, ми знаємо, яке в нас це місто. І звичайно, що і там ті ідеї про самостійність України вперше. Я їх, звісно, чув ще раніше, але там я почув, що це навіть організаційно вже є просвіта. Там дуже багато збиралось людей патріотичних, такі як Валерій Боченко, який вже покійний, Василь Сліпець. Тобто це такі наші миколаївські світочі, я в них дечого черпав. І, звичайно, коли познайомився з Петром Саранчуком, теж покійним, на жаль, це він був в юнацтві ОУН був, а до нас він був засланий, переселений, коли відсидів своїх 29 років, він просто йому заборонили на Західній Україні бути, і його просили сюди, в Миколаїв. Така була ситуація тоді. І він теж на товариство не приходив, а потім вже в подальшому, де ми збиралися біля пам'ятника Шевченка, то він туди приходив. Така людина спокійна, все. І потім я вже так, то від нього дуже багато чого і почерпав. А потім до нас приїжджали і Чорновіл, і Василь Горбаль, і Левко Лук'яненко, тобто від цих дисидентів. Тобто ця інформація, яка як була голодом від мене. Це все нове, це про ці всі події про Україну. Так, про голод знав поверхово. Добре, а от, скажімо, 91-й рік, коли розвалився Радянський Союз, як сприймало це все? Якщо чесно, я вже... Я не знаю, ви працівник Чорноморського суднобудівного заводу. Так. Великий, там стільки, там так, десятки так. тисяч людей, таких радянських так, людей. Так, так, так. А ми створили, я вам скажу, що в нас була створена осередок в зв'язку з тим, що ми ж вимагали департизацію заводу. А поки що її не було, та стаття 6 ще була перед історією до 91-го року, то ми створили осередок прямо при Чорноморському заводі. І цим осередком я його очолював. І завжди розповсюджував пресу, яку ми черпали з західноукраїнського п'ємонту незалежності. Там дуже багато мені прес, постійно в мене в гуртожитку куча преси. Я завжди виходжу після роботи і роздаю людям. За вільну Україну, Молода Галичина, там ця преса вже була доступна, якщо в нас тільки Південна Правда була, наскільки. А як тут сприймали люди? Я вам скажу, сказати, що так, хто не завжди брали, тому що вони теж бачили ці газети вперше. І, по-перше, листівки навіть ті, розумієте, так що сказати, що хтось мені
всім було цікаво, але були такі поодинокі, коли о. Тобто, коли вже трошки взнали, що таке, що вже була антипропаганда проти руху, то іноді кидали цей. Ну, це було дуже рідко. О, тому що ми старалися не провокативно доносити це як просвітяни, розумієте? Тому що я був і просвітянин, і меморал. Тобто людей було мало таких активних. І просто боялися цією громадською діяльністю займатися, тому що переслідували. Я скажу, що в мене в Чорноморському заводі намагалися це робити, але я працював без пропусків, тим більше, що я був спортсменом. Коли я їздив на змагання, то завжди всі мітинги, які були в Києві, я їх не пропускав. Але потім була ситуація, коли колись мене засвітили на одному з з'їздів руху, це був вже другий з'їзд руху, і там була така... Це який рік? 90-й. Угу. Ще Радянський Союз. 90-й рік, і на з'їзді руху нам повідомляють, що приїхав Олексій II, от, і хотів незаконно зробити, ну, зайти в Київську Софію, а це там, ну, це тоді було заборонено. І ми, звичайно, такий був клич, і всі пішли. Просто зупиняється з'їзд, йдемо на захист, щоб, ну, заборонити живим цим, тому що там була і мілі. Отаке. От. А особий відділ Чорноморського суднобудівного заводу ніяк не цікавився патріотом, який роздавав газети на прохідні? Звичайно, звичайно. У мене були приводи. Дуже багато мене... коли ми розповсюджували пресу біля Тараса Григорьовича Шевченка, нас не чіпали. Тільки коли ми приходили вже, тому що туди ж мало людей приходить. І ми завжди по вулиці Шевченка, якраз воно, приходимо до дитячого, тоді дитячий світ був такий, ні, чи ЦУМ тоді був. Ну, зараз дитячий світ. То там на парапетах ми завжди розставляли свою пресу. Я відповідав, до речі, за пропаганду, агітацію. І роздавали ці газети безкоштовно. А от символіка, яка нам приходила така з Прибалтики, вже виготовлені були значки. То люди, ой, дайте. Але ми чому поставили ціну? Щоб нам якось, ну, видавати самвидавську якусь. Тому що в нас були і самвидав. Це Чорномор'я. Якщо ви знаєте, тоді відомий такий Іван Царини, він погодився до створення нашої першої газети «Чорномор'я». Вона була самвидавська. Я ці перших там 10 чи 12 номерів здав в архів руху, де створили потім бібліотеку імені В'ячеслава Чорновола. І вони досі там зберігаються. Тому що я по одному зберіг, щоб для історії. А вже потім створився на цій базі цієї газети «Український Південь», який вже створив, був долучений Юрій Діденко, голова обласної організації. Народного. Немає такого, я не знаю, враження, що всі ці роки, які пройшли, от фактично з тих романтичних досить часів, так. Україна топчеться на місці? Звісно. Тому що я вам скажу, що... З вашої точки зору, що пішло не так? По-перше, в нашому таборі був розгардіряш. Демократичні сили ніколи не були об'єднані. Якщо Народний рух був тоді як об'єднання ще одне, ми тоді були дуже потужні. І це було видно. На козацькому святі нас було 500 000 людей. На різних, той же акт Злуки, який був присвячений 90-річчю 21-го числа, тоді не 22-го зробили, а 21-го, так співпало. От. Там було просто неймовірно. І взагалі тоді десь прихильників нас так налічувалось. В'ячеслав Чорновіл говорив, десь біля 5 мільйонів прихильників Народного руху України. Але ми тоді були як єдина організація, громадсько-політична. Дуже багато навіть були такі, що хай і комуністи до нас приходять, але ті, які вже з демократичними поглядами, тому що на 19-й конференції ще в Радянському Союзі дуже розвінчали цю партію. І тому багато людей почали виходити. Але не ступають рук, але прихильниками були. Отаке от. Так все-таки, що пішло не так? Не було єдності? От єдності не вистачало. Саме це. І зараз це, і тому в нас і в Україні і відбулось багато оцих і революція, і по Кучмі, як оце по акції. Україна без Кучми. Україна без Кучми. Потім я був безпосередньо учасником помаранчевої революції. І звичайно, що хоч не хоч, а все йшло до, що буде революція ще. Тому що, ну як, якщо ми обирали людей не злочинців, по своїй, допустимо, якщо ідеолог Кравчук, він був досвідчений, Кучма був недосвідченим як політиком, але він був, як це? Ну, виробничником. Виробничником потужним. Червоний директор. Да. Але як президент України,
в нього теж були певні речі, які він не дотягував до цієї посади. Ну, потім так сталося, що вони провели неправильну приватизацію, особливо ці підприємства, люди стали з цими. Я, до речі, досі зберігаю сертифікат, я його не купував, тому що я знав, що це буде обман робітників. З усього, вони ж видали тоді до 31-го, швидко купляйте, і в ітогі, і зараз дуже боюсь, щоб це не сталося землею, не дай Боже. Ви пам'ятаєте Чорноморський судномодільний завод іншим, не таким, як зараз? Немає якоїсь, я не знаю, смутку, жалю? Якщо чесно, так. Це велике потужне підприємство. Я ж не можу так сразу сказати, що це заслуга Радянського Союзу і економіки, тому що це був один з найпотужніших в Європі, а може, ну, він був наряду з англійськими верфами, американськими, на рівні був, на високому рівні, а в Радянському Союзі один з найкращих. Тому я дуже пишався, що я працював на цьому заводі. Долучився до двох спусків цих кораблів, у мене є свої власні роботи. Тоді це було під секретом, зараз це я вже не є секретом, я фрезерував бокаутові втулки. І в мене було 2 місяці, де я отримав 400 на той час рублів зарплати, фрезерувальник. Тобто був такий період в мене навіть. Повертаючись до подій шестирічної давнини, ну, я не, напевно, давайте, знаєте, про що поговоримо? Що найбільше запам'яталося, якщо ми говоримо про Революцію Гідності? Що найбільше запам'яталося? Ну, як учасник Помаранчевої революції, у мене був певний досвід вже революціонера. Я туди їхав, по-перше, друзі мене вже ще, коли 21-го, а 1 грудня було відчі велике. І я чомусь... 13-го року, так? Да? Так. Угу. Тому що ми тут створили Миколаївський, а його розігнали, ми ж знаємо, палатку, і перейшли ми в іншу тактику. Просто з'являтися о 6-й годині, а в неділю о 12-й годині. Така була тактика. І пішов, тут дуже потужно працювала машина. І нас не було так багато, щоб могли вони розігнати. Вони легко розібрали це все. А в Києві, звичайно, мене вже... Хлопці телефонують, ті ж члени Народного руху, там, ті, які ще були зі мною на Помаранчевій, там людина, яка потім перейшла в правий сектор, вона мені телефонує: Олеже, ти повинен тут бути. Ми ж були охороною сцени, ну, він знав, що я був борець, і, до речі, я там одного провокатора зняв на Помаранчевій революції. Володіючи, в мене була певна специфіка. І, звичайно, я вже свідомо їхав. Якщо брати в саму революцію, то ця революція для мене була дуже багато відкриттів. Особливо те, що було на Помаранчевій революції, там того вже не було. Тому що вже більш протидія влади була неймовірна. Все жорсткіше було набагато. Так, особливо, тобто, як називається, протидія надію, закони Ньютона. Сильно діє влада і, звичайно, і Майдан. Якщо тоді Помаранчева революція, дай Бог, Кучма не пустив кров. За це ми йому дякуємо. Вже за це, що він це не спустив. А була можливість, коли 27 грудня, здається, да, 27 грудня була ситуація, де я своїми очами піднявся на машину і побачив правоохоронців в машині стоять, і між колінами у них були автомати Калашнікова. Я як військовий бачив. Я говорю: хлопці, дійсно буде зачистка, але на той час були польові командири, серед них був Луценко, навіть Порошенко був, нам з нами розмовляли. Ну, понімаєте, Помаранчева революція, вона була така, будемо говорити, ну, мирна, досить така мирна. Хоча і ця вважалася мирною, але було дуже багато протистоянь, особливо після прийнятих законів 16 лютого. Це дуже там, якщо він і так узурпував, а коли ще зробив... щоб ми не могли протестувати. Ну, в мене є тут багато, на Майдані видавалось спецприлізів і віччі там, і, ну, багато. І там, коли вони прийняли незаконними своїми там підняттями руки, оці драконівські закони ми їх називали, то, звичайно, ми зробили таку, знаєте, креативну акцію там, і всі люди знали про це. Приходьте з каструлями, чим хочете, ну, розумієте. Тобто, такі от заборони були, і, звичайно, що... був трохи і страх, але цей страх кудись сподівався. Там оця єдність, яка на Майдані була, вона просто була... Вийдеш за межі Майдану – зовсім інше. Інша якась аура. Заходиш на Майдан – якась впевненість. Всі якісь дружні. Ну, от, не знаю, от, я можу порівняти алегорично з Мурашником. От коли Мурашник – це Майдан, а за межами
то вже інший світ. От щось таке було. Ну, можливо, трошки про ці документи і цю агітацію наглядно, яка присутня в студії. Будь ласка, так. По-перше, я хочу показати, це вже стало реліквією. Мобілізація, їдемо в Київ, камера, да? Їдемо в Київ, хочеш відставки уряду, президента, поїхали з нами. Тобто була, збирались кошти на нашому Миколаївському майдані, телефони. От, і ті кошти, які збирались, люди приходили, то на ці кошти можна було їхати в Київ. От, і це вже потім друга вийшла, вимога номер один, відставка Януковича. Це все. І тому тут трошки ми це робили. А звичайно, коли, якщо чесно, на постійну вже роботу на Майдані, ну як на роботу, вже постійно на Майдан я поїхав, вже був 12 грудня, коли вже точно почалась, мені дзвонять: Олег, ну сьогодні буде вночі зачистка, ти ще там? Виїжджаю сьогодні. Я вночі 11-го виїжджаю, і, ну, київський поїзд в 6 годин, і зразу біжу прямо, я біг, я думаю, що там недалеко до Майдану. Так як я спортсмен, я біжав. Ну, вже коли прибіжав, вже все гаразд, ці судочки, ну, Майдан залишився, а хотіли вже тоді його затиснути. І оце з 12-го числа пішов в офіс Народного руху, потім бачив, вже намет стоїть рухівський. От, зразу побачив Володимира Шовкошитного, він був заступником, він був одним з старших. І ми з ним так познайомились, він говорить, до речі, він доклався до випуску цієї, спонсорував цю книжку «Обличчя Майдану». От. То він мені сказав: Олеже, будеш ти старшим в юрті? От, отак. Тому що, ну, я бачу, що ти будеш. Тому що дуже багато хлопців, треба ними керувати. І таке от. І тим більше, що ти, будемо говорити, ідеологічно нарештована така людина. Ну, і я погодився. Хоча, а з роботою то ж проблема. Я говорю: так мені ж на роботу. Ой, Олег, це вже революція, це вже повстання. Ну, я говорю, в принципі, да. Ну, на Новий рік я поїхав влаштовуватись, ну, ці питання влаштовував, і я вже приїхав, мене вже тут вже вичислили, і до побачення, якщо ти не звільнишся, то тебе все одно звільнять. От і все. І тому я вже після Нового року поїхав вже, ну, побув 2 неділі там до Нового року, а потім вже залишився до разом і до кінця таке було гасло. До 20-го числа, до цього кровопролиття, звичайно. Як оцінюєте 6 років, які, власне, Україна прожила після революції? Після Революції Гідності? Ну, якщо чесно, перший рік був дуже страшний. По-перше, якщо я ж був поранений, десь неділю пролежав, у нас був створений госпіталь прямо в офісі руху. Тобто це кілометр від Майдану був офіс руху. І там на всіх етажах розташовувалася 9-та сотня, ми були опіканами цими і створили цю сотню. Вона так називалась Рухівська сотня. Ну, туди вже вступали будь-хто. Хто приїжджає, ми туди. Вони там сплять, а на вечір на Майдан. І таке чергування, все. От, і я вам скажу, що, звісно, перші ці, коли от, ну, інформація йшла одна за другою негативна. В Криму події відбуваються серйозні. Ми в себе на Майдані бачимо, що, ну, треба ж якось діяти, і вимагаємо вже від Турчинова, ну, треба щось рішати. І якщо чесно, у нас вже формувалось, хай не сотня, але багато людей. Коли вже, наприклад, я в офісі руху, до мене звернувся там один з, якби, господарський хлопець, говорить: Олег, тут стільки залишилось касок, треба їх вже туди відвозити. І повибирав, які цілі, допустимо, пластмасові, це точно вже не йшли. І я повибирав усі металеві, які хороші, і відправили на Чонгар. Це перша була точка, куди треба було. Ну, всі думали, що, ну, як це, Крим захоплюють конкретно. А вже пізніше почалося на схід. То ці каски потім поїхали вже на схід. Ну, там багато що. Тобто ті обладунки, які в нас були на Майдані, ми їх відправили, тому що в нас було, ну, дуже багато, десь до 800 чоловік. І багато чого лишилося, ми відправляли туди. Перебирав, дивися, якийсь щиток залишився. Тобто таке от. І, звичайно, оці перші роки, от, верніше, перші місяці, так? Да, були дуже такі невизначені. Думаєш, от перемогли кров, тут неділю чи півтора ми хоронимо цих людей, така засмученість, ну,
по-перше, смертявці. Коли їх бачиш, по-перше, прапороносець народного, верніше, 9-ї сотні був вбитий ще 18-го числа днем, снайпером з криші вбитий. Це Ігор Сердюк, він з Кременчука. До речі, його можна показати його? Звичайно. Я вибачаюсь. Зараз я швидко його знайду. Ігор Сердюк. А хто автор цих портретів? Марина Соченко, обличчя Майдану, і Антоніна Цвіт, це поетеса. І вони таку створили книгу «Живопис графіка», це Марина Соченко, ну а свої нотатки поетичні, там, допустимо, Антоніна Цвіт. Так, от перегортаємо. Як це все, вона, ця пані Марина малювала, вона член спілки художників України, малювала, і потім оце ж вона. А тут, коли ми дійдемо до, ось, до речі, один з перших загиблих, Юрій Вербицький. А здається, мабуть, тут і немає Сердюка в цій книзі, на жаль. Це багато людей. Це, до речі, керівник київського руху, який надав юрту, яку йому подарували ще до Майдану. І він цю юрту привів, і юрта була єдина в такому індивідуальному вигляді, більше ніде. І вона якось збереглась, тому що вона була подалі від першої сотні барикади. Але це Володимир Шокошитний, це його син, воював потім на Сході. Це, до речі, його онук Родіон. Ну так малювали. Це різні. От. Ну, здається, тут немає. От. Це моє обличчя вона намалювала. Олег Ілякін, сотник нічної варти руху, Майдан, 14-й рік. Марина Соченко. Отак я виглядав. Ну, вона це домалювала як... Вишиванку. Да. От. Ну, і тризуб теж намалювала. От. Ну, таке от. Ну, а якщо далі відповідаючи на питання, як подальше 6 років, то, звичайно, хотілося б більших перетворень. Ну, сьогоднішній результат, так як ми сьогодні, та ситуація, в якій ми сьогодні знаходимося, вона закономірна? В принципі, так. Да. Тому що влада так діє. Але ж ми якось прийшли до цієї влади? Звичайно. Ну, мені дуже прикро, що зараз, якщо тоді була, будемо начито, як професійна влада, да, про люди, які були фахові, наприклад, той же президент Порошенко, він фахова людина, і міністр закордонних справ був. І, тобто вона, якщо чесно, ми надіялися, що це буде, війде людина в історію. От щось ми так думали, що ну, повірили йому. Ну, а так, за його 5 років, да, він багато зробив. Особливо, як спеціаліст в міжнародній справі, зробив цю міжнародну коаліцію. Це його велика заслуга, це сильна. А всередині країни він, особливо соціально-економічній ситуації, набагато погіршила ситуація. Неймовірно. Ну, це, мабуть, і звичайно було, тому що наслідки. Це самозрозуміло. Ну, не знаю, ну, народ не міг це все витримати. Тим більше, що я, наприклад, готовий навіть і терпіти 5 років, будемо говорити, не важко, але щоб все одно, щоб прийшло, я готовий до цього. Але не всі люди готові терпіти, тому що, ну, скільки ось... Сьогодні в Україні ставиться питання про переоцінку подій Революції Гідності, про переоцінку, власне, і політичних діячів, і пересічних бійців Беркуту, і внутрішніх військ. Моє ставлення негативне до переоцінки. Не можна, якщо це була правда історична, ну як можна загиблих людей, які мирно протестували, яких знищили просто незаконними своїми діями правоохоронцям, а це було достеменно відомо. Це був, весь світ бачив кадри відомі, яке було протистояння мирних протестувальників і озброєних повністю до зубів. І навіть були такі моменти, де, до речі, я поранення саме отримав за незаконне застосування гранат, де вони перематували
в три гранати, а між скотчем наматували гайки, шурупи і так далі. І оцим шурупом, верніше, я гайкою, отримав я поранення трохи вище коліна в зв'язки м'яса. На дві неділі, будемо говорити, я важко ходив, не міг, ну, дуже мені було боляче. От. Крім того, що ми ще й надихалися цих і сльозогінних, і газових. Навіть дехто говорить, це не периферна інформація, але говорить, що 100% вона завезена з Кремля. Це саме оці гранати, які випробовувалися у нас. Це вже сучасні, які викликають рвоти. Ну, дуже. І це все я спитав. У мене були червоні очі. Ну, це неймовірно, звісно. І, звичайно, що переоцінку робити такому не сьогодні можна. Про це говорять фактично офіційні особи. Да, це дуже, і це люди, є дуже які прикро. Знаходяться і в виконавчій владі, і діючі народні депутати України. Це, звичайно, особливо. З вашої точки зору, от є якась межа, до якої це все може дійти і зупинитися, чи межі немає? Та межа може знову бути. Народ цього не стерпить. От особливо такі, як я, які це все бачили. Я вам скажу, що ми цього терпіти довго не будемо. Так не можна. Якщо людина обралася до парламенту і не встає на вшанування загиблих, так це навіть не хочу його прізвище називати. Всі знають. Я після цього його взагалі не поважаю. Він недостойний народного депутата. Навіть якщо ти був проти Майдану, а там ж загибли і учасники правоохоронців, теж вони загибли. В цій Борні, звичайно, що в них були теж втрати. Встань хоча б раді них. Ні, він сидить так от нагло. Ну, як так може бути людина народним депутатом? Ну, вона не достойна цього імені. От. І ще й переоцінку цю роблять. Дії такі цікаві. Той же Труба, знову його прорвало, вони, кажуть, 16 серпня обговорили з колишнім нашим працівником обласної прокуратури переглянути, зняти амністію для тих. Ну, це дуже неприємно. Якщо я відчував, хай яка би влада тоді була постмайданівська, але я відчував якусь допомогу від неї. Мені дали статус, хай дали пізніше, потім тягали мене по суді. Я спочатку не хотів суди йти. Потім все-таки мене затягнули і прийшлося, тому що, говорить, Олег, треба, тому що треба їх засудити. Тому що вони, ти ж сказав, тебе гранатою. І я говорю, да, добре, я поїду. Поїхав, і ти знаєте, це було основою для того, щоб мені оформили ці всі документи. Якби я не пішов на суд, я би і не отримав документи, тому що це були, я їм на суді сказав про незаконні дії правоохоронців. Я від них постраждав. А багатьох взагалі було знищено. Вони сьогодні вже не живуть. Я в їхню, ну не знаю, я дуже не, ну мені дуже неприємно, що ці люди віддали життя, а вже пройшло 6 років, а результатів дуже мало. Це дуже прикро, і я сподіваюся, що все одно, ну, буде, я сам по життю оптиміст, і я вірю, я хочу, щоб було нормально. Добре. Ну, власне, не можна запитати. От у вас вище прозвучало, що немає єдності на цьому патріотичному крилі. І, можливо, в цьому одна з причин того, що тієї ситуації, яку маємо сьогодні. Чому немає єдності? Я не знаю. Я сам така людина, готовий завжди об'єднатися. Ну, не знаю. Амбіції не повинно бути. Коли, я вважаю, допустимо, якщо ти політичні погляди, да, амбіції повинні бути. Там на виборах до Верховної Ради, до місцевої ради. Але коли питання держави, коли державницькі питання, створення її, важливі держави, ми повинні бути державниками. Всі політики різних політичних, вони повинні на міжнародній політиці йти єдиною силою. А в нас приїжджає одна сила, говорить в Раді Європи одне, друга. Це я говорю вже взагалі. А в самій, ви говорите, в нашому таборі демократичному, теж оці, я не знаю, мені здається, що просто амбіції, що хтось хоче показати, що він кращий. Ну, мені здається, на результат треба дивитися, а не хто це зробить. Якщо це зробить Батьківщина, прапор вам. Зробить це Солідарність, нема питань. Ну, давай єднатися в цьому. Ну, на Майдані, я чесно, в нас було єднання. Народний рух,
Це просто як організація, яка там має свою історичну, але ми не вип'ячувались там, все в нас було, не знаю, не було таких роз'єднань на Майдані. Так треба і владі таке робити. Тобто, коли люди прийшли до влади, і при владі ці політичні сили демократичні, 300 голосів було в них, конституційна більше, багато чого зробили. А чому ж ви не зробили ще краще, щоб люди це відчули на соціально-економічній ситуації? Почали, мені здається, розколюватись самі в демократичному таборі, коли була ця фракція промайданівська. Вона ж була просто з конституційною більшістю. Чому вони між собою пішли в розрубки? Ляшко в одну сторону, Батьківщина? Ось оце для мене по сьогоднішній день не зрозуміло. І це є поразкою цих демократичних сил, що зараз прийшли люди. Я їх вважаю навіть на антимайданівські сили. Тому що бачу по їхніх діях. Це якась, як це називається, не помста, реванш якийсь, я не знаю. Ну, і такий прихований, що вони спокійно приймають оцього, як його, Портнова. Це ж людина взагалі працювала на Яненку, це їхній ідеолог. От, я не знаю. Добре, підводячи підсумок розмови, як при цьому всьому зберігати оптимізм і рухатися вперед? А я згадую Лесю Українку. Її прекрасні слова, без надії сподіваюся. Завжди треба мати оцю іскорку. І це буде основним. От. Ну, а взагалі в мене є ще власна пісня, і я б хотів би зацитувати, якщо можливо, я не буду, а зацитую останні куплети. Там гарно написано. От я вкладаю себе в цю думку. Україна моя, за тебе боролись герої, за майбутнє твоє віддали життя. В знак пошани збудуємо щасливу країну, в яку вони вірили понад усе. Слава Україні! Тобто, ви розумієте, от це я вкладаю, оцей зміст, і ми навколо цього повинні об'єднатися. Олег Гілякін, учасник Революції Гідності, громадський активіст, був сьогодні нашим гостем та відповідав на наші питання. Дякую, все найкраще. Успіхів вам. До побачення.